А в нас триває продовження інспекції з контролю якості, яке розпочали на відкритій території заїзду до автозаправного комплексу. Цього разу перевірка відбувається у приміщенні АЗК. Момент переходу від зупинки авто біля колонки до входу в залу заправного комплексу – це своєрідна магія, яку в національній мережі автозаправних комплексів UPG продумали до дрібниць. Адже відділ контролю якості, який раз на 3 місяці перевіряє дотримання стандартів, перевіряючи 250 точок контролю на кожному комплексі, бере до уваги кожен квадратний метр території. На шляху водія до зали АЗК також все має бути комфортним, зрозумілим та зручним. Вхідна зона в приміщення оформлена з усіма зручностями та акцентом на сезонні товари, а простір та світло створюють неповторну атмосферу затишку та чистоти. Кожен із цих параметрів ретельно підтримується та перевіряється контролем якості. Торгівельна зала і затишна атмосфера Vivo Cafe нагадують скоріше зону д'юті-фрі аеропорту або зі смаком форматований бутік універсального призначення. Спеціалісти з відділу контролю перевіряють порядок розташування товарів. Стандартам має відповідати все – чистота стендів і проходів до зон тематичних товарів, освітлення і призначення секторів. Окремо розташовані сезонні товари на вході, підсвітка стендів, зони холодильних камер і острівець для самостійного приготування кави. Все для максимальної зручності і настрою клієнта. Завдяки цьому у залі можна легко зорієнтуватися, отримавши сервіс із максимальним комфортом та оперативністю. В організацію процесу замовлень закладено принцип максимальної кількості каси персоналу, який допоможе з вибором чи розрахунком. Тут жодних черг та хаосу. Особливо враховуючи те, що UPG – це комплексний сервіс і замовлення на пальне, супутні товари чи напої йдуть паралельно із вимогою смачного наповнення меню Vivo Cafe. Ще одна зручно розташована локація в залі АЗК UPG – це зона для самостійного приготування кави. А от серед особливої уваги контролю якості – санітарна зона з обов'язковими для UPG дитячими омивальниками і дзеркалами. У вбиральнях перевіряється дотримання графіків прибирання, дезінфекція і практично стерильні вимоги до чистоти. Тут діють ті ж самі залізні правила стандартів, як і в привітній залі кафе, так і біля заправних колонок. Тож усе це разом створює магію моменту, заради якого ви знову заїжджаєте на автозаправний комплекс національної мережі UPG. І вже навіть не важливо, за чим та з якою метою.